Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про стан водойм у Дніпрі, на Дніпропетровщині. Чи можна в них купатися, чи придатні вони для вилову риби? Нам про це розкажуть екологи Артем Павліченко та Тетяна Лампіка. Доброго дня, шановні! Доброго дня! А розповідайте, вже літо в самому розпалі, люди вийшли на пляжі, люди пішли шукати дикі місця, де купатися. Рибалки, знову ж таки, активно виходять з вудочками. Що з нашими водоймами? Хто перший? Ну, я вам скажу так, давайте я почну з практичної точки зору, бо дуже часто мене саме люди кличуть для того, щоб, в принципі, допомогти їм, бо літо, діти на канікулах, вони ходять, купаються, і це не стосується, там, наприклад, Дніпра, а стосується там таких, ну, селищ або невеликих міст, і там діти, вони самі по собі, да? І я вам скажу, є дуже велика проблема, бо, наприклад, там в Павлограді, там, де скиди міськ водоканалу, там просто брудна вода, така, що там не то, що купатися, рибу не можна ловити, там підійти до річки ближче, там, я не знаю, 2 метри просто неможливо, і в таку спеку взагалі немає чим дихати. Тобто це проблема колосальна і проблема, яка не вирішується, про яку кажуть, каже уряд, кажуть місцева влада, кажуть активісти, а вона досі от в такому стані і нічого не відбувається. А що забруднює ці річки? Що там в цій річці такого? Ну, я то розумію, що в Павлограді відбувається, тим не менш, що там шкідливого для людини? Доброго дня. Ну, хотілося б відмітити, що водні ресурси – це найбільше багатство нашої країни і, в принципі, це світове багатство. Дуже приємно, що на днях відзначається День Дніпра. Тобто це День річки Дніпра, тобто важливість цієї проблеми, вона вже має такий міжнародний характер. І відповідно, хотілося б відмітити, що ми залежимо від річки Дніпро, більше половини населення отримує питну воду саме завдяки цьому джерелу. І, на жаль, рівень і підходи до водокористування в нашій країні і в тих країнах, які знаходяться на річці Дніпро, вони, на жаль, застарілі. Тобто принципи скидання недостатньо очищених стічних вод, вони присутні по всій довжині нашої частини і частини, яка знаходиться на території інших держав. Слід відмітити, що це не тільки стан річки Дніпро, це стан тих річок, які впадають в неї. Дуже важливе значення мають саме водні об'єкти, які розташовані на території нашої області. Наша область є недостатньо забезпечена з точки зору водозабезпеченості. І тут не тільки промислові підприємства, в нас ще є така недостатня культура нашого населення, яке може помити машину в річці, тобто відпочиваючи заодно виконати декілька завдань, залишити сміття, яке потім зливами змивається в цю річ, в ці водойми, і потім ми дивуємося, чому ж воно гниє, а що відбувається. Тобто це не обов'язково тільки промислові підприємства. На жаль, такі підходи, ти відпочив, залишив за собою, і воно залишається і несе тільки-тільки шкоду. Тобто тут необхідно розуміти, що це комплексна проблема. Вона повинна вирішуватися не тільки урядом, тобто до кожного громадянина це просвітницькі акції, долучення до екологічних акцій, ми прибираємо річки Дніпро і не тільки Дніпра, тобто в принципі це такі акції, які повинні відбуватися не тільки прибирають ті, хто не смітять, а повинні не смітити. Тобто тут підходів повинно бути декілька, тобто це пропаганда дбайливого ставлення до водних ресурсів, обмеження потрапляння недостатньо очищених стічних вод. Тобто, фактично, той, хто скидає, він цю воду не бере, він бере іншу воду вище за течією. Тобто, в більшості країн він бере навпаки. Тобто, ту, яку він скидає, він потім забирає для свого забезпечення. Тобто, треба все-таки змінити підходи. Ну, і треба розуміти, що все, що ми скидаємо водойми, рано чи пізно припливає до нас.
І хоча не можна в одну ту саму річку війти, але ми входимо в чиєсь інше. Да? Той, хто скинув раніше, думає, що до нього не прийде інше забруднення. Тобто питання полягає в тому, що можливості водойм до самоочищення, вони не безмежні. І, на жаль, в більшості випадків водойми вичерпали свій ресурс до самовідновлення. І, на жаль, ми ще не зовсім це розуміємо. Скажіть мені, будь ласка, те, що зараз Дніпро зеленіє, це що таке? Ну, це така тема, це природне. Кожен рік ми кажемо одне те ж саме, да, чому Дніпро зеленіє і нічого не робимо, поки знову не заходимо в зелену воду. Тобто це фосфати, по суті це фосфати. І я вам скажу, що міськводоканали вже вони признають, вони констатують факт того, що вони не здатні очищувати. І в цьому році ми фіксували порушення міськводоканалів, водоканалу Дніпра і очисних споруд. І вони насправді збентежені, бо кількість фосфатів настільки велика, що навіть їх бактерії, за рахунок якого чи є, вони просто гинуть. Тобто піна, яка стоїть від фосфатів, вона іноді досягає 2 метрів висоту, і вони нічого не можуть з цим зробити. Вони в такому вигляді це скидають до Дніпра. Також, якщо ви просто пройдете по АНД району, там вздовж річки Гнилокиш, ви побачите всі труби домоволодінь, які зливають все, що у них є вдома. Тобто стиральну машинку, там, де вони миють посуд, тобто все це йде до річок. Те ж саме відбувається в дачних, дуже велика кількість в дачних господарствах, або там якісь, от та ж сама проблема зараз є з кар'єрним озером на Червоному камні. Та ж сама проблема. Кафе зливають, це просто скид цей видно, і ніхто нічого не робить. Проблема в державі, що відсутність контролю, ми дореформувалися до ручки. У нас відсутня сторона державного контролю, і саме не просто фіксування, а покарання порушнику. Цього немає. Все. Ми приїхали. Що потрібно робити? Добре, контролювати. Далі що? Ну от уявімо, що з'явилися чемні люди, які перестали смітити, да, на берегах річки. З'явилися власники підприємств, які почали там очищати краще воду або, ну, фільтрувати те, що вони скидають у воду. Так? Як очистити саму воду? Чи вона самоочищається, якщо немає втручання людини? Ну, я хочу прокоментувати. Тут ситуація така. Те, що ми бачимо цвітіння, це вже результат багаторічних порушень, які відбувалися в водних екологічних системах. Тобто це вже як підвищена температура в людини, тобто це реакція. Тобто якщо ми раніше бачили, що водойми цвіли в серпні, в вересні, то зараз цей процес цвітіння починається вже з весни. Тобто це вказує на те, що процеси, деградаційні процеси в водоймах, вони досить активно відбуваються. І необхідно розуміти, що якщо ми уявимо, що це все, що ви сказали, відбудеться, то ми на завтра не побачимо чисті річки. Тобто, якщо ми їх забруднювали 30, 50, 70 років, не буде такого, що вони за день, за два, за тиждень зможуть очиститися. Це, в першу чергу, пов'язано з тим, що більшість басейну зарегульована. Збільшена площа водної поверхні, прогрівається міліше, але більше ця поверхня, тобто ці процеси, вони як в акваріумі прогріваються більше і більше і більше. До речі, це посилює і парніковий ефект, про який ми зараз дуже активно розмовляємо, тобто це зміни клімату, які так само можуть відбуватися за рахунок цих процесів. Тобто ситуація яка? Те, що ви сказали, що треба все-таки зменшувати скиди цих забруднюючих речовин, це однозначно. Без цього рішення не буде. Тобто, якщо ми не перестанемо забруднювати, то ми не можемо чекати, ну, що воно може очищуватися. Тобто, фактично, здатність до самовідновлення водойм, вона практично вичерпана. Для того, щоб це відбулося, це, по-перше, повинні бути проточні водойми. До речі, коли ви казали про пляжі, то краще вибирати для місць відпочинку ті ділянки, де більш-менш є рух води без застойних зон. Тому що в цих застойних зонах якраз можуть
скупчуватися ці забруднюючі речовини, формуються застойні зони, тобто в мул накопичуються, тобто є небезпека, особливо якщо це малі діти, вони можуть напитися цієї води, тобто можуть бути негативні наслідки. Які саме, це вже інше питання. Але ситуація полягає в тому, що зарегульованість водойм, скид недостатньо очищених. Чому недостатньо очищених? Тому що технології 50-60 років тому впроваджувалися, вони не були розраховані на такі речовини, тобто на такі обсяги. Вони не справляються з цим обсягом забруднюючих речовин, тобто в них не передбачено очищення від них. Тобто, по-перше, що треба все-таки модернізувати очисні споруди, і треба розуміти, що на території області, в принципі, більше близько 60 підприємств, які скидають свої стічні води безпосередньо водойми, а всі інші скидають через систему водоканалів. Але кожен думає, що він скидає там тонну, дві, три, і так по течії за 2000 кілометрів річка Дніпро, і так в кожному місці, кожен думає, що він по чайній ложці скидає, але це потім все накопичується і залишається саме в цих водоймах, в системі водосховищ. Тобто ці процеси, вони дуже-дуже змінилися, і відповідно треба переглянути систему водокористування. Доречно було сказано, що відсутні відповідальні, тобто одні контролюють, інші не можуть встановити, хто це зробив, чия в цьому вина. Ну чому? Тому що потрапляючи в водний об'єкт забруднюючі речовини, вони там розбавляються, і довести, якщо нема перевищень гранично допустимих концентрацій, то фактично не можна довести чиюсь вину. А цю вину не можна довести, тому що воно, звісно, буде розбавлятися, тому що занурюють цей скид, він на певній відстані, це згідно з вимог, тобто відбувається. І відповідно, якщо потроху скидати, то і перевищень не буде, і, як то кажуть, нема крайніх. Тому треба все-таки встановлювати і датчики контролю на джерелах скиду. Тобто це окреме питання, яке треба розвивати, і, до речі, без нього дуже складно буде вирішити. Тобто поки кожен не зрозуміє, що треба контролювати цей вплив і вкладати в це кошти, то відповідно, ну, змін складно очікувати, ну, в найближчі часи. Ну, позитивних змін, позитивних, принаймні. Позитивних, так. Да. Тетяно, ви почали говорити про кар'єри. От останнім часом читаю дуже багато в соцмережах про кар'єри, які є найближче там до Дніпра. Це в Кодацькій фортеці кар'єр, Новомиколаївський кар'єр і ще якийсь. Чи можна там купатися? Тому що багато хто говорить, не купайтеся, бо не можна, бо взагалі буде погано. Ну, дивіться, я думаю, що насамперед це небезпечно просто по правилам небезпеки. Тобто я дуже багато читаю, що гинуть діти, або там немає ніякої служби, це дуже віддалені райони, тобто немає миттєвої, ну, реагування на щось відбувається, тобто діти самі пішли, і потім врятувати їх уже ніхто не може. Тобто насамперед це небезпечно просто по техніці безпеки. Все. А от все інше, там якість, прозорість, ну, це все приваблює людей, бо вони бачать річку, ну, дуже в поганому стані. Але це, ну, от дуже небезпечно. Просто небезпечно. Ну, от я навіть дивилася Новомиколаївський кар'єр, та я полюбляю туди їздити на велосипеді. Вода блакитна, от вона дуже гарна, вона приваблює і хочеться туди зайти, ну, покупатися, особливо в спеку, коли ти там проїхав 40 кілометрів в одну сторону. От вона якось нашкодить моєму здоров'ю, там, шкірі, не знаю, чи ще чимось. Ну, зазвичай ні. Наскільки я розумію, ні, але кожен кар'єр є особливий. Треба розуміти, що там за порода і що там добувалося. От, я так розумію, що є певні показники по цьому кар'єру по радіоактивності. Тобто просто треба розуміння, мати розуміння, що там видобували, якого воно було складу, і чи воно на теперішній час, що відбувається з цими породами. Все, ну, правильно?
Ну, питання в тому, що якщо ви 1-2 рази за сезон там будете купатися, то нічого не буде, шкоди да. там ніякої не буде. Тобто там надзвичайно гарна вода. Тобто красиво. Роги в мене не виростуть, якщо ні, роги не виростуть, це точно. Там вона фільтрується якраз через шар гірських порід тріщинуватих, тобто, в принципі, це річкова вода, підземні води. Те, що стосується на парусі, наприклад, да, там на червоному камені, то там є джерела впливу, а там їх практично нема. Тобто, да, там, тобто там вони віддалені. Це якраз приклад, коли природні об'єкти треба зберігати, на них можна створити унікальні зони відпочинку. Я думаю, що наші мешканці будуть з задоволенням там відпочивати, але, як ми бачимо, в нас були під Кам'янським там, такий самий там піщаний кар'єр, були зони відпочинку, які вже перетворюються в досить активно забудовані. Після відпочинку дуже багато сміття, тобто фактично в нас нема такої культури відпочинку. Тобто якщо ти використовуєш ці ресурси, то їх треба зберігати. Ну, тобто вони нам дані не на один раз, що їх треба за раз вичерпати, а ними можна дбайливо користуватися досить тривалий період і зробити такі рекреаційні зони дуже цікаві. Я думаю, що в цьому є перспективи якраз за рахунок того, що воно відокремлено саме від річки. І там не потрапляють саме ці скиди і не потрапляють забруднюючі речовини, які все-таки можуть надходити водойми. Ну, те, що стосується промисловості, хотілося б відмітити, що сезонність роботи тих чи інших промислових підприємств, вона обумовлює навантаження. Тобто це може бути певні періоди часу, коли дуже активно йде виробництво тієї чи іншої продукції і формується це навантаження. Взагалі вся інформація, яка збирається по обсягам забруднюючих речовин, що скидаються в водойми, вона подається самим підприємством. Тобто підприємство планує виробництво тієї чи іншої продукції, і за технологічними нормами є норми водоспоживання, утворення відходів, у тому числі рідких, і воно фактично прогнозує, які будуть впливи. Тобто це не значить, що вони скинуть саме стільки. На жаль, ця інформація, ну, практично жодним чином не може бути перевірена в зв'язку з тією причиною, про яку ми вже казали, відсутність датчиків, відсутність розходомірів, таке інше. Тобто, фактично, скільки і в який час потрапить тих чи інших забруднюючих речовин, воно дуже-дуже складно прогнозується. І тому необхідно розвивати систему моніторингу стану водних ресурсів. Та система, яка в нас існує, ну, на жаль, вона не дуже розвинута, там 22 поста і екологічна інспекція, трохи більше 10 постів, але відбір зразків раз на квартал – це дуже-дуже недостатня кількість. Тобто, в принципі, необхідно все-таки, ну, найкраще – це все-таки автоматизована система контролю, яка без втручання інших передає. Зараз є такі прилади і є приклади, коли і обласна рада впроваджує це, центр екологічного моніторингу, вони зараз розпочинають моніторити стан водних об'єктів. Це дуже складно, тому що датчики, все це треба підбирати під специфіку, під умови відбору і таке інше. Тобто це треба її розбудовувати, цю систему. Ну, сподіваюся, що якась спільна робота і екологічного патруля, да, і екологів, і та й небайдужих людей до свого здоров'я і до навколишнього середовища все ж таки призведуть до позитивних змін. І, ну, сподіваюся, що і державна. Ну, держава, до речі, я вам скажу, просто держава навіть не в цьому. Дивіться, в цьому році держава планувала обмежити водокористувачів. Тобто, якщо вона не обмежена в цьому році, то в наступному році 100% будуть обмежені. Тобто, не будуть давати ту кількість води для підприємств, для того, щоб вони її використовували. А це цепочка. Тобто, всі очисні споруди великих підприємств, всі фільтри, вони використовують воду. Якщо вони будуть обмежені в використання води, то це за собою, це буде вже цепна реакція. Тобто підприємства зупинять фільтри, або не будуть достатні, або будуть їх виключати. Тобто в ітогі ми отримуємо не тільки брудну воду, а ще більш брудне повітря, і це все призведе вже, ну, до такого більш значного впливу на довкілля.
Без води нікуди. От хотіла на якійсь позитивній ноті. Дякую вам за те, що до нас завітали. Дякую за те, що ви робите, за те, що нагадуєте нашим телеглядачам і державним мужам про те, що і без води нікуди, і без чистого повітря так само. Хочу сказати, бережіть природу. Пам'ятайте, що від чистоти природи і навколишнього середовища залежить наше майбутнє. Дякую вам за увагу. Передаю слово своїм колегам. До побачення.